Я зараз працюю інструктором в сталевому кордоні. Я пілот, бойовий пілот, маю досвід в бойових діях. Ми працювали з початку літа і майже до кінця зими на Запорізькому напрямку. Маю багато досвіду, хочу поділитися з хлопцями, щоб зберегти їм життя. Дрони на сьогоднішній день – це найкраще, що може бути в розвідці. Я так вважаю. Ти можеш полетіти, подивитися, зробити розвідку до розвідку, відкоригувати артилерію. Навіть з прямим стрімом, якщо ви маєте Starlink і маєте такий дрон, він робить пряму трансляцію або на закритий YouTube-канал, або на спеціальні програми, де онлайн затримкою 20 секунд в штабі вже можуть дивитися відео прямо, можна, грубо кажучи, онлайн.